два, три. Ліва ніжка. Хореограф Чорноострівської музичної школи Ольга Гайбура запрошує односельців стати учасниками флешмобу «Масовий подільський танець» та показує рухи танцю. Після 5 хвилин репетиції учасники починають танцювати під музику. Це збірка подільських елементів. Ми їх об'єднали в такий народний танець, подільська полька і кривий танок. Такий подарунок на свято усім присутнім. Начальник Чорноострівського відділу культури Анатолій Білівенцев розказує, як виникла ідея влаштувати флешмоб. Хотілося, знаєте, залучити більш активніше людей, хотілося зробити інтерактивний такий якийсь хід, щоб трошечки після урочистої частини народ збудоражить. Хореограф каже, масовий танець вдався. Я навіть не знала, хто буде, чи буде. Вони молодці. Якби в нас було більше часу, це було б досконало. А так, як ми буквально мали кілька хвилинок. До флешмобу долучилося 30 учасників. Житель Мар'янівки Алла Тюкалова каже, згадує молодість, дивлячись на танцюристів. Молодість пам'ятаю, своє життя пам'ятаю молоде. Теж було весело, непогано. А зараз радуюся, що в нас незалежна Україна, що ми така молодь наш красива, гарна, розумна. Хореограф додає, станцювати такий танець міг кожен. Це ж рухи, які завжди ми танцювали і на весіллях, і днях народження. Вони нам знайомі з маличка, просто їх треба запам'ятати в якомусь певному порядку. Танцюристки Наталя, Кирина та Ірина, які займаються хореографією у Чорноострівській музичній школі, теж взяли участь у флешмобі. Дівчата кажуть, кривий танок без підготовки їм сподобався. Чи це ми робимо для всього народу? Це український. Ольга Гайбура додає, танець завжди був частиною українських свят. В нас і співуча країна, і я думаю, що не тільки співуча, а й танцювальна, тому що там, де пісня, там і танець. А там, якщо людина рухається, вона щаслива. А та людина, яка щаслива, вона не принесе ніякого зла іншим. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.